Дивіться, Борі залишив мітлу. Цікаво, де він? Немає. Може, пограємося мітлою? Ні, Борі цього не любить. А, як класно літати на мітлі. Справді, можна погратися у відьму і налякати всіх. І я б хотіла політати на мітлі. Клас, я розкоюджу тобі волосся, як у відьми. А я принесу помаду. А одяг? Все, відьма готова. А я тепер вас всіх зачеклую. Ви станете жабками. Та я покатаюся. І я. Сідайте за мною. Увага, запускаю мотор. Справжній відьма літає швидко. Тримайтеся. Мамочко, що ж Бонні скаже? Кар, кар. Відшмагає Діану. Насвариться і скаже батькам, кар. Бідна Діана. На чого ти так швидко бігла? А хто вигадав гру? Не сваріться. Краще давайте думати, що робити. Карр, просто-напросто втекти. Ви ж не думаєте признаватися. Все ж таки це нечесно, Бонні наш друг. І треба якось допомогти Діані. Може нам Ангел щось підкаже? О, я тут, мої кохані. Я вас чую і радію, що хочете щиро розібратися. А може вам допоможе моя підказка? Послухайте про одну дуже цікаву розмову Авраама з Богом. В цьому місті живуть одні грішники. Напевне, Бог незабаром зробить з ними порядок. Ось один з них стоїть. Боже! Слухаю тебе, Аврааме. А якщо знайдеш там 50 справедливих людей, не будеш карати міста? Не буду. Ради них. Прошу, вибач мені, що осмілююся питати. А якщо знайдеш там, Боже, 45 хороших людей? Коли знайду 45, пробачу. А як 40? Там знайдеться. Пробачу й ради 40. А як знайдеться 30 хороших? І тоді пробачу. А як лише 20? Пробачу. А коли знайдеш там лише 10 хороших людей? Пробачу заради 10. А як лише одну добру людину? І за одного пробачу. Так, я зрозуміла. Потрібно заступатися за Діану. Я перша піду до Бонні. А якщо він її не пробачить, піду я. А потім я. І я. Діана, не переживай, ми з тобою. Діаночко, дитинко. З тобою нічого поганого не сталося. Ні, то ти на мене не сваришся. Ні, я за тебе переживаю, моя відьмочко. А мітлу я змайструю нову.